Всім привіт, до вашої уваги лот футболки чоловічі бренду Liverge. Є різних кольорів та різних розмірів з різними візерунками. В лоті 17 футболок. Розмір від S до XL. Вартість лоту 2360 гривень. Матеріал котон та еластан. Ціна однієї футболки 139 гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Всім дякую.